Затишно спейс – простір, за допомогою якого жінки мають можливість всебічно розвиватися та здобувати нові навички. Кожного дня з понеділка по суботу в нас відбуваються різноманітні заходи. Ну, там, різна складова від творчих до, там, умовно, фінансова грамотність, пілатес, група підтримки, яку проводить психологиня. Там, от зараз жінки вивчають англійську мову, тобто різноманітні заходи, де жінки можуть себе розвивати, отримувати нові знання, перекваліфіковуватися, до того, що вони можуть отримувати безкоштовні консультації тих спеціалісток, які в нас працюють, юристка, соціальна працівниця і психологиня. Більшість спеціалісток, що працюють у цьому особливому просторі, є внутрішньо переміщеними особами, які зараз проживають на Закарпатті. І вони, як ніхто, розуміють жінок і дівчат, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Жінки звертаються на різноманітнішими питаннями, але загалом це все те, що стосується, звичайно, є наслідком війни в Україні. Це і індивідуальні консультації, це група підтримки для ВПО, яка щотижня відбувається, це групові лекції, це арт-терапія, також проводжу тренінги, ігрові тренінги для підлітків, наприклад, на тему емоційного інтелекту, допомагаю їм краще зрозуміти себе, свої почуття, навчитися комунікувати, зрозуміти інших. Окрім фахових консультацій, відвідувачки простору можуть брати участь у тренінгах та майстер-класах, спрямованих на розвиток їхніх кваліфікацій та знань. Зокрема, вже більше місяця учасниці простору безкоштовно вивчають англійську мову. Наш проєкт складається з того, щоб навчити жінок основ англійської мови. Жінки дуже-дуже зацікавлені, цікаві, з ними легко працювати, інформацію запам'ятовують легко і намагаємося викласти її так в доступній формі, щоб було зрозуміло і було вжито в повсякденному житті. Більше всього йде на speaking skills, тобто для того, щоб були розмовні навички з додаванням граматичних структур. Таким чином легше запам'ятовується, дуже багато спілкування і це більше наближено до реальних ситуацій, яке допоможе нашим жінкам в майбутньому спілкуватися у реальному житті. У просторі запустили заняття з англійської мови. Відвідувачі кажуть, що однією з переваг для них є те, що курс безкоштовний та має систематичний розклад. Дуже круто, дуже давно хотіла навчитися цієї мови, але курси дуже дорогі, а нам це пропонують безкоштовно, я дуже класно стараюся вчитися. Вчителька дуже класна, вона так все сучасно поясняє. Мені подобається, вчителька дуже комунікативна, цікаво проводить заняття. Жінки кажуть, вивчення англійської мови нині дуже актуальне та допомагає розширити свої професійні перспективи. Щирий обмін інформацією, згадали матеріал вивчений в школі, в університеті. І зараз нові правила, які з'явилися вивчення англійської мови, це все нам доступно, лояльно, так от дуже легко подає гарно вчитель Світлана. За півроку послугами безпечного простору вже скористалися близько 700 жінок і дівчат, а спеціалістки та запрошені спікерки провели понад 250 заходів.